Відповідальна, позитивна людина, був лідером серед колективу. Ці якості були притаманні Сергію Миронченку, життя якого обірвали російські загарбники. Восени 2023 року захисник отримав повістку та, не вагаючись, долучився до лав 23-ї окремої механізованої бригади. Був оператором дронів. Разом з побратимами воював на Харківському, Донецькому та Запорізькому напрямках. В жовтні 2023 року отримав поранення. Проте, підлікувавшись та пройшовши реабілітацію, повернувся нищити ворога вже у складі протитанкового батальйону. Свій останній бій Сергій прийняв 30 липня 2024 року на Донецькому напрямку поблизу населеного пункту Часів Яр. Людина, яка відповідала своїм качеством бойця, він виконував і загинув, він виконував військові обов'язки, він йшов 10 днів, держав позицію, він молодець, він, ну, дуже. Я не знаю, що сказати, я маю честь, що з ним служив. У вільний час чоловік полюбляв ходити на риболовлю. До війни працював черговим електрослюсарем на Південному ГЗК у кар'єрі рудоуправління. Колеги згадують Сергія лише теплими словами. Він проявив себе як чемна, дуже позитивна людина. Він завжди виконував всі завдання, які ми йому ставили. Був лідером серед колективу. Планували на майбутнє, він уже майже став бригадиром на дільниці. Будемо завжди споминати його як гарного, відповідального і розумного працівника. У загиблого залишився 9-річний син, колишня дружина, брат, мама та бабуся. Редакція Першого міського висловлює свої глибокі співчуття родині та близьким загиблого. Вічна пам'ять герою. Ярослава Кальченко, Ксенія Мартинюк, Іван Сергієв, Перший міський.